15:15 на годиннику, як завжди у цей час в прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Вечір у Львові». Сьогодні важливий день, адже Кабінет міністрів України звітував про свою роботу, а депутати Львівської обласної ради приймали важливі рішення. Тож залишайтесь з нами, попереду багато важливого. Зараз будемо говорити про звіт уряду. І з цього приводу я запрошую до нашої студії Тараса Возняка, редактора часопису «Ї», та Олега Кузьміна, доктора економічних наук. Добрий вечір, панове, запрошую. Прошу, присідайте. Вітаю. Вітаю. Присідайте. Президент України сьогодні оприлюднив відкрите звернення з вимогою про відставку Кабінету міністрів України. Як можна оцінювати взагалі таку заяву від президента? Ну, міняється політична ситуація, міняються преференції виборців. Періодично потрібно міняти кабінет міністрів. Інше питання, до чого це може призвести? Післявоєнна Італія мала подібний досвід, коли там після війни треба було проводити реформи, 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 і теж треба було очищатися від того їхнього італійського фашизму. І там уряд існував приблизно один рік, плюс-мінус, там щось ледь не 40 чи 50 урядів змінилося після війни. Так що це просто одна з технологій. Інше питання, як міняти, чи попередні частина міністрів, принаймні, будуть в новому уряді. Може бути і прем'єр-міністр у новому уряді, той самий. Є різні варіанти зміни уряду. Чи йде мова про повне перезавантаження? Повного перезавантаження, я так думаю, бути не може, бо повне перезавантаження – це і парламентські вибори, це набагато більший процес, ніж тільки зміна одного уряду. Я думаю, що в даному випадку швидше пошук більш оптимального інструменту, принаймні для президента. Але тут є ще інші гравці, і тут карти можуть розкладатися по-різному. Я думаю, причина все-таки в недостатньо високому ефективному діяльності уряду. Тут, мабуть, треба шукати основні причини, чому треба міняти уряд. Нема результатів практично, реформи гальмуються, зубожіння населення, є проблеми по всіх практично напрямах діяльності. Ну, скажімо, промисловість падає, зараз защемлюється сільське господарство. Ми маємо проблеми з IT-технологіями, де ми успішно дуже працювали і війшли в п'ятірку найпотужніших країн світу. І по цілому ряду напрямів є в нас проблем. Я думаю, що причина криється в цьому, і президент все-таки довго, мабуть, думав і прийняв рішення, що треба уряд міняти. З однієї сторони, реформи запроваджуються, це добре, це позитивні зрушення, але з іншої сторони маємо такі негативні фактори, як зростання курсу іноземної валюти, інфляцію. Так, безумовно. Не працює фондовий ринок, не працюють грошові потоки по-справжньому. Відчувається, що йде постійна емісія, хоча уряд це приховує, але вона відчувається, тому що основна причина падіння гривні – це надлишок грошей в обігу. Отже, випускається гривня, не підтверджена конкретними товарами, не підтверджена законами, так би мовити, функціонування грошового ринку. Пане Тарасе, на початку роботи цього уряду такою панацеєю було те, що призначали міністрів-іноземців. Натомість впродовж певного часу вони працювали, а зараз багато заяв було про те, що вони не можуть працювати в таких умовах, які зараз є в Україні. Як оцінювати таку от заяву іноземців? Ну, не всі стали, умовно кажучи, по стороні Абромавичуса. Просто ми маємо цей, якщо ви говорите про цей випадок. Чи іноземець, чи не іноземець, важливо, щоб він був успішним менеджером, успішним міністром. Це не важливо. Якщо він успішний, то все нормально. Якщо там в поліції працюють ці іноземці, і вони зробили нову поліцію, то я думаю, що тут нічого поганого немає. Якщо хтось не справився, то не справився. І тут не треба робити на тому акцент. Ми вже мали той прецедент, що іноземці можуть працювати в нашому уряді, і мені здається, що це абсолютно нормально. Але внаслідок певних заяв виникли також питання про, ну, скажімо так, про люстрацію, про прозорість і про корупційність.
Дивіться, звідки береться корупція? Корупція в основному береться із, вона кублиться в державних підприємствах, державних монополіях, залізниця там, ще якісь державні монополії. Державних замовленнях. В державних замовленнях, державних закупівлях, ну і так далі, і так далі, і так далі. Хто гальмує приватизацію цих державних підприємств? Не уряд. Уряд якраз Абрамовича в тому числі проштовхував це діло. Гальмував парламент, Верховна Рада. Тепер Верховна Рада питає, а де ж реформи, а чому не бореться з корупцією? Так ви ж самі породжуєте ту корупцію. Це з одної сторони, з іншої сторони, дивлячись на те, що зараз відбувається у парламенті, ну зрозуміло, що частина політичних сил чи олігархів, котрі не мають відповідного куска пирога, який вони би хотіли мати, наприклад, Фірташ, він буде рватися на ці вибори, йому цікаво не тільки зміна уряду, можливо, пропихає якогось міністра, але разом з тим і зміна констеляції парламенту як такого. Але одна справа – це інтереси Фірташа-Льовочкіна і їхніх клієнтів. Інша справа – це інтереси Володимира Володимировича Путіна. Тому що, роблячи чи заміну уряду, чи, а це може потягнути за собою і зміну парламенту, тобто парламентські вибори, оця нестабільність України в Україні є надзвичайно небезпечною. Тобто ці ігри, ну ніби так, але з іншої сторони, щоб не було гірше. Це як в медицині. Головне не нашкодити. Якщо президент вирішив робити такі невеликі втручання в політичний організм, ну там змінити уряд. Змінити уряд і змінити прем'єр-міністра – це ще невелика проблема. Більше проблема була, якби змінювали парламент. І невідомо, який парламент був би обраний. Якщо б від опозиційного блоку було там 40-50%, то що би було з Україною? Я хочу нагадати глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 298-71-91. Ви можете телефонувати, долучатись до нашої розмови. І ми вже маємо глядача, слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, це Григорій. Ну, я абсолютно не погоджуюсь з тим, що там хотіли приватизації. Така сама приватизація була 90-х років. Віддали олігархам, порізали, кармани набили, і от така приватизація була. Ну, ваучери були. Те саме, хто мішає зробити ті державні підприємства економічно вигідними і економічно ефективними. Ну, так що тут я не погоджуюсь. І друге, було приклад, який приведений. На митниці в Києві втратили 1 мільярд гривень. Можете представити, за один місяць. Держава втратила. Чому втратила? Тому що неефективно працює уряд. Розумієте, наскільки неефективно цей уряд працює, то ніякої критики не витримує. І на кінець генерального прокурора убрали. Це ж треба було, щоб американці дибом стали, сказали, не буде генеральний прокурор, то ніяких грошей ви не отримаєте. Добре, зрозуміло. Дякуємо вам за запитання. Справді, якщо говорити про генерального прокурора, як знаємо сьогодні, він таки підписав заяву про свою відставку. Ну, це він вже став одіозною персоною, і, чесно кажучи, йому вже давно було би пора піти з цієї посади, очевидно, його не відпускали. А що стосується приватизації, щоб заставити ці державні підприємства ефективно працювати, так грабують. Власне, ефективно працюючи, якщо підприємство не працює, то там ніякої корупції нема, бо нема що красти. Ну, мені здається, що тут такий момент, що треба відзначити. Продавати сьогодні гарні, добрі підприємства, які працюють, не можна. Скажімо, Одеський припортовий завод, він прекрасно працює. Там є все, і прибуток є, і доходи достатньо великі. Треба продавати дрібні підприємства, ті, які вже не працюють, які навіть, можливо, і не запрацюють, а будуть використані їх земля, територія, там, будинки, будівлі деякі і так далі. А зберегти все-таки оці потужні великі підприємства, ну, «Південмаш», наприклад, будуть все-таки в нас і військові замовлення, і будемо ракетами будувати. Не може такого бути. Така велика країна, як ми, з величезними традиціями, де було розвинуто потужне машинобудування, одне з найкращих у Радянському Союзі, десь на світовому рівні. Не можна віддавати отак просто це підприємство. І я думаю, що над приватизацією треба добре задуматись. Не все підряд. Бо олігархи хочуть хороші підприємства купляти. А нехай вони купляють не дуже хороші, хай вони купляють підприємства, які сьогодні майже стоять або вже стоять. Їх також треба продати. І Бог з ним, навіть не дуже дорого можна продати. А ось продавати таке підприємство, як Одеський припортовий завод, який коштує фактично 1 мільярд доларів, ми збираємося продавати за сотні мільйонів. Це надто мало.
Пане Олеже, а як зручніше, вигідніше для України, якщо підприємства будуть приватизовані, чи якщо ними зацікавиться іноземний інвестор? Якщо буде іноземний інвестор, який дасть справжню ціну, нема питань. Але якщо буде інвестор, який хоче просто це підприємство пограбувати, тоді його пускати не можна. Якщо за іноземним, за прізвищем іноземного інвестора може стояти звичайний наш олігарх. І найчастіше так буває. Якщо говорити про міжнародні кредити, Україна впродовж останніх 2 років чимало кредитів отримала від світу. Начебто отримати кошти – це добре. А чи потрібно буде повертати їх і які ризики? Ні, повертати треба обов'язково, тут мови навіть нема. І, на жаль, ризики величезні, тому що наша економіка не запрацювала по-справжньому. Ми не заробляємо, навіть на повернення кредитів. Ми беремо нові кредити, значна частина яких, якщо не більша частина, знову ж таки йде на проценти. Так що ми мало що можемо використати. І говорити, що найбільша заслуга уряду – це те, що вони вміють взяти кредит, справді вміють, я вважаю, це неправильно. Треба економіку ставити. А зона вільної торгівлі відкриває якісь справді перспективи? На майбутнє. Це стратегічні перспективи. Тактичних немає. Кілька років буде дуже важко війти на цей ринок, боротися. У нас є багато просто проблем. У нас не готова економіка до цього. Але в перспективі, звичайно, Україна стане на ноги, безумовно, в умовах вільної зони. Пане Тарасе, ще однією такою заслугою України є те, що євроінтеграція справді розпочалась, цей процес йде, вже говоримо про можливість скасування віз для українців. Чи справді це реально? Ні, це реально, звичайно, але це не є євроінтеграція, не зводиться виключно до скасування візового режиму. Розумію, і в даному випадку то інколи є така підміна понять. Набагато істотніше, щоб наші товари виїжджали, щоб ми заробляли на відкритості кордону для наших товарів, для наших послуг і так далі, про що пан професор власне і говорив. Інше питання, що треба до цього готуватися і конкурувати. Там же ж не чекають тебе, як з ложечкою манної кашки, щоб тобі дати. Ні, ти на загальних, ти з португальцями, з італійцями, з німцями конкуруєш, нема проблем. Але тут є теж здобутки. Я нещодавно дивився на ту мапу тих ліцензій, які видаються, значить, на експорт цих товарів по Україні. І наш регіон достатньо блискуче справляється, принаймні. Якщо говорити про податки, саме зростання деяких податків та збільшення їх кількостей, чи це була така необхідність їх запроваджувати? На жаль, це наша головна біль. Податкова система губить малий бізнес, середній бізнес, і, власне, працює більше на великий бізнес, тобто на олігархів. Нема чіткості в податковій системі, не продумані елементи. Десь там уряд своє пропонував, щось запропонувала Верховна Рада, щось просумували, але не вийшло єдиної комплексної продуманої системи. І в результаті прийдеться і на бюджет ще допрацьовувати на протязі року, і міняти податкову систему, очевидно, на протязі року. Але найголовніше, що в основу побудови податкової системи покладений принцип, як забрати у людей. І в простих людей, включаючи, до речі, пенсіонерів, і в підприємців, тобто і в малого, і в середнього бізнесу. Як забрати? А не як стимулювати. Податкова система має не тільки фіскальні функції, як взяти. Вона повинна ще мати стимулюючу, мотивуючу функцію. Вона повинна зацікавлювати людей. Вона повинна робити так, щоб люди відчували, що вони державі сплачують певну частину, але вона не має бути така надзвичайно велика, коли тебе обирають повністю з одного боку. А з другого боку, що це дає можливість розвиватися, залишаються кошти, які можна підприємець спрямувати на розвиток свого підприємства. Але чимало запроваджених податків спрямовані на те, щоб наповнити місцеві бюджети. Чи є якийсь позитив вже відчутний у цьому? Ідея децентралізації потихеньку набувають сили. Подивимося, як вони будуть здійснюватися. Звичайно, частина податків йде в місцеві бюджети. Це позитивний момент. Але чи вдасться наповнити місцевий бюджет в необхідній кількості, тому що держава передала і витрати деякі на місця. Тому ми повинні ще відслідкувати все, поки що рано говорити про позитиви. Панове, хотів би також від вас почути все ж оцінку, вашу особисту оцінку діяльності цього уряду, Кабінету міністрів України. Якщо одним словом, то посередньо, безсумнівно.
Але при тому я хотів би вернутися до тієї тези, навіть якщо змінювати уряд, то треба це робити акуратно, дуже обережно, щоб не посипалася вся політична конструкція України взагалі. А з другої сторони, щоб ми отримали наступний, все-таки проєвропейський орієнтований уряд, бо ми можемо отримати і проросійський уряд, як добре карта ляже декому. Ну, я приєднуюсь до думки пана Тараса. Справді, десь там посередині можна їх оцінювати, але якщо цей уряд залишиться, потрібно будувати нову абсолютно програму економічного розвитку. Вона має бути спрямована на розвиток конкретних галузей. Ми повинні і думати про аграрний сектор, який, до речі, зараз дає найбільші доходи. І про металургію, яка на другому місці, IT на третьому місці. Треба вернутися до нашого машинобудування, до хімічної промисловості. Тому що така велика країна, як ми, не може існувати без промисловості. Ми не можемо вижити на послугах і тільки на сільському господарстві. Це абсолютно нереально, буде йти загнивання. І тому треба будувати зовсім нову програму, не тільки спрямовану на там, побудову органів державного управління, на фіскальні питання, на пошук, скажімо, в сфері інфраструктур, державних інфраструктур. Не тільки на це. Промисловість, оце зараз мабуть головне. Аграрний сектор само собою, ну і цілий ряд нових таких напрямів, які зараз виникають. Ну, я маю навіть, наприклад, IT. Не можемо залишити поза увагою також те, що Україні вдалося домовитися з багатьма іноземними партнерами. Навіть от вчора Туреччина висловила бажання співпрацювати з Україною. Чи свідчить це про те, що Україна стає якось міцнішою на світовій арені? Ні, я думаю, так просто розкладаються карти. Божеволюючий режим Путіна в Росії робить всі довколишні країни своїми ворогами. Там Грузію, Азербайджан, Туреччину, Україну, десь Литву, Польщу. Ну, хто? Навіть Румунію. Навіть Румунію. Є деякі богодушу винні і не хотіли би воювати. Та сама Туреччина, вона була такий тихий союзник Росії. Так ні, вони знайшли спосіб зробити з них ворога. Ну, так що, з другої сторони, для нас це краще. Як то кажуть, біда об'єднує, але сподіваємося, що все ж у нас буде добре, що буде мирне небо у нас над головами. Дякую вам за гарну розмову, бажаю гарного вечора. З глядачами побачимось після короткої паузи. Громадським комітетом для вшанування пам'яті українських героїв та громадським організаційним комітетом для спорудження пам'ятника Героїв Небесної Сотні оголошено відкритий конкурс на кращий проект пам'ятника Героїв Небесної Сотні у Сихівському районі міста Львова. Спорудження пам'ятника заплановано у сквері між проспектом Червоної Калини, вулицею Сихівською та вулицею Зубрівською. Перед учасниками конкурсу ставиться завдання пошуку кращого високомистецького проєкту втілення архітектурно-пластичними засобами пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Термін подачі конкурсних проєктів для участі в конкурсі – до 17.00 30 квітня 2016 року. З питань проведення конкурсу звертатися за телефонами 067-373-0530. Та 067-341-89-81. Іван Франко – це розум і серце нашого народу. Це боротьба, мука і перечуття щастя України. України і людськості. Франко живе в народній пам'яті як великий каменяр. Максим Рильський. Вечір у Львові триває. Далі ми будемо говорити про підсумки сесії Львівської обласної ради. З цього приводу у нас у студії Парасковія Дворянин, перший заступник голови Львівської обласної ради. Пані Парасковія, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Хочу одразу розпочати з такого запитання. Що найважливіше? Сьогодні було 48 питань, які розглядала сесія обласної ради. Які питання, такі найважливіші, викликали найбільш бурхливе обговорення?
Ну, насправді, сесія була дуже важка. Нам довелося працювати понад годину виділеного часу. І відверто вам скажу, деякі питання вже так навіть мені здалося, що депутати не дуже вникали. Найважливіші особисто для мене і для Ради також. Я вважаю, що дуже важливо, що ми прийняли програму, обласну програму, ту, котра стосується медицини і забезпечення медикаментами. Дуже важливою була поправка, і ми проголосували кошти на чемпіонат світу з шахів, яких бракує, і чемпіонат світу з шахів може бути під загрозою зриву. Також важливим було положення про конкурс, як ми тепер обиратимемо керівників комунальних підприємств. Я нагадаю, це здебільшого медичні заклади, лікарні, це також музеї і заклади культури. Дражливим було питання «Львів-ТБ», так, воно викликало таку хвилю емоцій у депутатів. Я думаю, що всі 48 були важливі. Важливими були звернення про повну заборону руху транзитного транспорту російського. Особисто для мене це принципово важливо, я думаю, для Ради і для всіх депутатів також. Було кілька звернень щодо відставки уряду. Я думаю, що ця тема... Вона може здаватися такою модною, так, але вона є і достатньо принциповою, бо вже, знаєте, трохи набридло нам це все терпіти. Я знаю, що в ці хвилини якраз зараз триває засідання Верховної Ради, чекаємо, яке рішення прийме, там достатньо гаряче сьогодні також. Я пропоную обговорити все ж оці найважливіші, які ви окремили питання, більш детально. От, власне, програми медичної допомоги – 128 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся. Саме стільки коштів. Як їх вдалося залучити? Ви знаєте, головні лікарі вже на мене дивилися, як на Цербера, бо я курую цю комісію з охорони здоров'я. І розпорядник коштів Департамент охорони здоров'я тричі переписував цю програму. Я особисто і голова облради погоджувався зі мною, також частина депутатів, що кожна цифра має бути постатейно розписана. Тобто, якщо ми виділяємо медикаменти на якусь групу пацієнтів, скажімо, легенева гіпертензія, їх там небагато, так, чи муковісцидоз, чи йдеться про серцево-судинні захворювання, ми хотіли бачити, які саме препарати, яку кількість може запропонувати та чи інша лікарня, скажімо, обласна клінічна лікарня. І тепер важливий другий етап. Розпорядники коштів, тобто Департамент освіти, це розписав. Тепер важливий другий етап – донести цю інформацію до пацієнтів. Пацієнт, йдучи в обласну лікарню, має знати, що оцей перелік ліків йому належиться безкоштовно. Якщо якийсь лікар недобросовісний візьме за це кошти, то я думаю, що спокійно мешканець Львівщини може прийти в облраду, а якщо соромиться, точно може звернутися до журналістів. А журналісти з того приводу точно мусять зробити журналістське розслідування про недобросовісних лікарів. Тобто я вважаю, що це вперше сталося, щоб постатейно була розписана кожна цифра, яку ми заклали. Я пропоную все ж глядачам більш детально розповісти, що саме закладено у цій програмі і от хто зможе отримати допомогу. Йдеться насамперед про пацієнтів, хворих на ниркову недостатність, так? Йдеться про так званий гемодіаліз. Дуже велика сума коштів, вони її отримують з державного бюджету. Також достатньо багато коштів ми заклали на розхідні матеріали і на ті медикаменти, яким бракує. Тобто гемодіаліз у Львівській області, ця послуга чи процедура мала б надаватися безкоштовно. Йдеться також про онкологічні захворювання, але в тій частині ми заклали достатньо велику суму коштів на обладнання. Світовий банк готовий надати достатньо якісне діагностичне обладнання для онкохворих, і Львівська область мала би запропонувати співфінансування. Ми це теж проголосували. Є кошти закладені, я вже сказала, на легеневу гіпертензію, є кошти закладені на хворих на СНІД, є кошти закладені на муковісцидоз, є кошти закладені на серцево-судинні захворювання. Перелік, я вважаю, що наступним нашим кроком має бути домогтися, щоб цей перелік був вивішений на сайтах. Тобто, які ліки ми закуповуємо, в якій кількості, на кого їх вистачає. А лікар мав би подати нам звіт поіменно, так? Я, зважаючи на захист персональних даних, скільки, який пацієнт отримав. І тоді в нас не буде, знаєте, навіть спокуси щось вкрасти. Наступна річ, яку ми заклали, дуже важлива, що стосується медицини, це так званий набір першої необхідної допомоги для ФАПів.
для амбулаторій сільських. Але їх там буде небагато. Таких наборів ми зможемо купити 10, ФАПів є 298. І ми з медиками, з розпорядниками коштів, з департаментом охорони здоров'я домовилися, що вони нам покажуть механізм, які саме села отримають ці набори. Щоб, знаєте, так не було, що один депутат прийшов, домовився, бо це його округ, і тому дали. А інше село, наприклад, бідніше, і немає цього, їм не дали. Тим більше є такі села, такі райони, які, на жаль, не мають свого представника в обласній раді. Це справді проблема для тих мешканців. Не можемо залишити поза увагою спорт. Ви згадували шаховий чемпіонат, саме 3 мільйони. На що вони будуть витрачені? Сьогодні була дискусія в сесійній залі, адже ці кошти мав би передбачити Кабінет міністрів. І коли приймали оцей вікопомний бюджет вночі, так, який внесли за півгодини до голосування, то депутатам від Львівщини, наскільки я володію інформацією, було пообіцяно, що 3 мільйони буде закладено на чемпіонат світу шахів. Але, очевидно, хтось дуже сильно пильнував, щоб 25 мільйонів на фестиваль пісні «Я вільний» було закладено, то забули про чемпіонат світу шахів. І, відповідно, сьогодні ми, по суті, поправляли цю ситуацію зусиллями Львівської обласної ради. Про що йдеться? Йдеться про преміальний фонд для чемпіонок світу, які будуть змагатися між собою. Це наша Музичук, так і китаянка, яка буде її опоненткою. Якщо цього преміального фонду не закласти, то, відповідно, чемпіонат світу шахів не відбудеться. А це неприпустимо, бо ми розуміємо, що в світі Україна не може асоціюватися лише з війною, з злиднями і з корупцією. Так? Ви собі уявляєте, якщо в місті Львові відбувається чемпіонат світу, я наголошую, шахів, яка це промоція, яка це важлива іміджева річ взагалі для нас. Це так, як, знаєте, відбулося Євро, за цим чемпіонатом приїхали туристи, приїхали інвестори. Так само і тут. Тому я думаю, що дуже зріло себе повела сесійна зала. Ми проголосували тих 3 мільйони. Хоча, кажу, це була не наша функція, про це мав би подбати Кабінет міністрів. Ми знаємо, також місто долучилося і певні кошти були виділені з міського бюджету. Так, це в цьому певний позитив є. Ви також згадували про призначення за конкурсом керівників комунальних закладів та установ. Це якось, ну, скажімо так, сприяє прозорості цього всього процесу? Я тут мушу розділити свою позицію як депутата від фракції «Самопоміч» і свою позицію як першого заступника облради. Очевидно, як перший заступник голови облради, я б мала гуртувати довкола себе різні сили, які є в Раді. І ми зійшлися на тому, що дуже важливо керівників комунальних підприємств призначати за конкурсом. Так? І сесія має проголосувати за цих людей. Ці люди мають подати візію розвитку того чи іншого підприємства. На цьому сходяться всі. І тут немає великих дискусій. Дискусія виникла щодо наступного етапу, коли вже цю людину обрали за конкурсом, хто з нею має підписувати трудову угоду. На моє святе переконання, цю трудову угоду мав би підписувати профільний департамент. Тоді буде повна відповідальність, тоді лікар за фахом буде керувати лікарем за фахом, який є в лікарні. Так? На сьогодні цю угоду підписує управління комунального майна. Я сьогодні так трохи поспівчувала пану Миколі Бандрі, який очолює це управління, бо він в одній особі станом на сьогодні і медик, і освітянин, і музейний працівник. І навіть еколог, бо він ще й відповідає за заповідники. Тобто я би цю ситуацію виправляла, бо це така подвійна відповідальність. Коли, наприклад, телефонуєш з якоюсь проблемою до директора департаменту охорони здоров'я, він каже, а що я можу сказати цьому головному лікарю, я з ним не підписую трудову угоду. Коли телефонуєш до начальника управління комунального майна, він каже, я не можу йому нічого сказати, бо я не профільний керівник його, я не орієнтуюся в медицині. Як на мене, я б цю ситуацію в наступному етапі все-таки виправляла щодо підписання угоди. Але те, що ми будемо це публічно робити, оголошувати конкурс, заслуховувати різних керівників, сесія буде голосувати, я думаю, що якихось таких, знаєте, підкилимних, приватних і корупційних речей не мало би бути. Тому важливий цей документ, який ми прийняли. Ми сподіваємося також на прозорість. І ще одною такою важливою інформацією – те, що мешканці тепер можуть подавати електронні петиції, так? Так, це вчора комісія з питань регламенту і антикорупції, яку очолює Роман Кизима, проголосувала. Цей проєкт рішення є готовий. Ми сьогодні сесію ще його не голосували, будемо голосувати його через місяць, так як цього вимагає регламент.
І ці електронні петиції будуть прирівняні до письмового звернення. Ми мусимо рухатися вперед. Ви бачите, як в місті Львові це активно все відбувається. Так, ми переймаємо досвід тих країн, скажімо, естонських, прибалтійських країн, де люди навіть не виходять з дому голосувати, вони можуть це зробити вдома. Тому я думаю, що це, знаєте, такий паперовий обіг, якого дуже багато зараз в обласній раді, зовсім незабаром зникне, ми будемо рятувати папір, дерева і власний час. Це дуже важливо, тому що сьогодні також обговорювали питання вирубки лісів. Знаємо, що така проблема на Львівщині є. Власне, наскільки законно і як зробити так, щоб це було законно і не було порушень у цій сфері? Це дуже важке питання. Знаєте, це питання, на яке, напевно, треба не одну програму. Сьогодні пан Дейнека так запропонував, щоб громадськість пильнувала за цим процесом. З одного боку, це так дуже прогресивно, і ми підтримали цю пропозицію. Але я десь і погоджуюся з колегами, які опонували в залі, що якось дивно виглядає, знаєте, так дуже цнотливо, коли структура, яка би сама мала здійснювати контроль, розділяє цю відповідальність і каже, хай громада за цим пильнує. Ну, побачимо, що з цього вийде. Вони пропонують в електронному вигляді це робити, щоб мешканці самі подавали, де ведуться незаконні рубки. Ну, дай Боже, щоб це не було фікцією. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Неабиякого обговорення також зазнало питання про повернення коштів за пільгові перевезення. Знаємо, що визначено певні категорії, які мають право на пільговий проїзд. Що саме сьогодні було обговорено? Знаєте, ми трохи гасимо цю ситуацію. Я знову ж таки повертаюся до цих таких, знаєте, нічних злодіянь з бюджетом, коли забули одну річ важливу внести в бюджет, іншу важливу внести, спочатку шахтарі, потім професійні училища, а тим паче пільгові перевезення. І насправді ситуація на рівні області не вирішиться. Бо це величезні кошти, це велика група людей, про яку б ми мали подбати. Так? От, скажімо, коли йдеться про пенсіонерів, виходить, знаєте, якась подвійна бухгалтерія, в нонсенс, законом передбачено їм цю пільгу, але коштів на цю пільгу не заклали. Ну, я не знаю, ще де є така країна, де б так собі бавилися, знаєте, з величезною категорією людей. І ми пробували, маючи 15 мільйонів гривень відшкодування на залізничний транспорт, ми пробували, знаєте, таку латану ковдру, цю суму кудись розподілити. Спочатку думали, що ми її віддамо воїнам АТО, потім думали про політв'язнів, про інвалідів першої групи. І сьогодні, власне, йшлося про репресованих і політв'язнів. І ми так потрошечки ті групи підбираємо, щоб якось цю ситуацію погасити в межах місяця. Але я думаю, що нам це не вдасться. Іншої ради, як їхати на Київ, зокрема, і депутатам обласної ради, і депутатам міської ради, хоча я знаю, що місто заклало досить велику суму, ну, немає. Це наші люди. І ну, це, зрештою, моя мама, це мої родичі, так, це люди, які поруч зі мною живуть. Ну, такого безвідповідального кроку, як зробив уряд, мені важко його коментувати, але це просто треба вимагати, та й все. Ми розуміємо, що пільгових категорій громадян, які мають право на пільги, є значно більше і потрібно чимало коштів справді на це. Чи зверталася обласна рада з проханням до Кабінету міністрів чи до Верховної Ради з проханням про виділення цих коштів? Я знаю, що голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, будучи на зустрічі з президентом, здається, це було минулого четверга, мав таку достатньо відверту і різку розмову з керівником країни і ставив це питання. Знаю з розмов, бо Олександр приїхав, відділився, що навіть дякували йому голови інших обласних рад, що він це питання підняв, але якогось ну, такого притомного, чіткого рішення наразі немає. І я думаю, що все залежить, можливо, навіть від голосування щодо уряду, і все залежить все-таки від нашої поїздки в Київ. Також говорили про інформацію про виконання законодавства України щодо очищення влади, зокрема люстрації у Львівській області. Сьогодні ми заслуховували прокурора Львівської області і заслуховували виконувача обов'язків керівника обласної міліції щодо розслідування по Беркуту.
було багато зауважень. Вони надавали якусь інформацію, але при всій повазі до силовиків, я думаю, що це питання не тільки Львівщини, а й загалом України. Ми на сьогодні не маємо чіткості, хто ж все-таки стріляв в наших хлопців, хто віддавав накази, тобто чіткого переліку цих людей, і тим більше не маємо чіткої відповіді, хто покараний. Тобто йдеться про одного-двох осіб, один там в бігах, іншого затримали, і не більше. Але я думаю, що це були системні злочини. І тут Львівщина якби не є винятком в контексті загальноукраїнському. Чіткої інформації, на жаль, ми не почули. В будь-якому випадку вважаємо, що винні повинні бути покарані, а героїв потрібно пам'ятати. Також потрібно пам'ятати про діячів історичних. Знаємо, що цей рік проголосили роком Івана Франка, Євгена Коновальця та Бориса Возницького. Наскільки важливі взагалі ці постаті і чому саме зараз говоримо про них? Мені було дуже приємно, що це питання навіть не обговорювалося, тобто депутати проголосували за це одразу, без жодних дискусій. Бо, ну, а як вчити наших дітей бути патріотами? Я взагалі думаю, що така постать, як Івана Франка, який написав 50 томів спадщини, залишив нам, так? Починаючи від літератури, політичних есе, закінчуючи прислів'ями і приказками. Як каже професор Олександра Сербенська, яку я дуже люблю, яка мене вчила, а що нам ще українцям треба? А Михайло Грушевський, перший президент України, так, Євген Коновалець, герой, відважний чоловік, на прикладі якого можна навчати хлопців, які підростають, які завтра підуть боронити нашу країну. Тобто все маємо, тільки треба це цінувати. Я так от думаю, якби нашим сусідам полякам про це розказувати, то вони б дивувалися. Нам, українцям, просто треба шанувати те, що маємо, і розказувати своїм дітям. І, власне, тому сьогодні це так ми швидко проголосували, бо маємо щастя, що маємо такий рік, я би так сказала. Це дуже важливо справді пам'ятати з наших героїв. І ще одне питання культури обговорювали також про створення історико-культурних заповідників, зокрема Стільського городища та давнього Плісненська. Що являють собою ці заповідники і чому зараз виникло питання? Це питання відклали, бо в депутатів виникло чимало таких, знаєте, застережень і пересторог. Вони в мене теж були. Ми маємо пильнувати за тим, аби наші заповідники не стали приватною власністю. Аби завтра ми з вами могли зайти в те, що нам дарувала природа і ця українська земля, і відпочити там. Щоб там завтра не стояло паркану високого, так що не видно неба, і це не належало комусь. Тому депутати, я вважаю, що це була абсолютно зріла позиція, відправили це на доопрацювання. Ну що, будемо сподіватися, що все ж нам вдасться пам'ятати про свою історію, про своїх героїв, належно шанувати їх пам'ять. І дякую вам за таку гарну розмову і бажаю гарного вечора. З глядачами побачимось Спасибі. Після короткої паузи. До 160-річчя від дня народження великого каменяра. Цікаві факти про Івана Франка. Іванові Франку належить ініціатива широкого вживання в Галичині назви «Українці» замість «Русини». Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до Галицької української молодежі 1905 року Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів». До 160-річчя від дня народження великого каменяра. Запрошуємо на військову службу за контрактом осіб від 18 до 40 років. Вакантні посади та спеціальності у військових частинах Львівської області. Терміни служби за контрактом – від півроку до 5 років. Розмір грошового забезпечення – від 7 до 10 тисяч гривень на місяць. Всі військовослужбовці забезпечуються формою одягу по сезону та гуртожитком. За додатковою інформацією звертатись у Личаківсько-залізничний військовий комісаріат міста Львова за адресою: Львів, вулиця Клеп. Барівська, 22, телефон 255-36-23. Вечір у Львові триває, і я хочу заанонсувати
інформацію про те, які публікації зможете прочитати у свіжому номері газети «Львівська пошта». Кінець ери ЛКП або сам собі господар. Газета «Львівська пошта» з'ясувала, що буде, коли ЛКП ліквідують, і чому мешканцям багатоповерхівок вигідно об'єднатися до липня 2016 року. Також про те, чи ми будемо віру людей. Гість Львівської пошти Наталія Хмиз, директор обласного департаменту агропромислового розвитку, про проекти, які дадуть поштовх до розвитку сіл Львівщини. Львівська пошта – твоя газета у твоєму місті. Далі ми продовжуємо говорити про мобілізацію і призов, а також про контрактну армію. З цього приводу у нас в студії пан Петро Сторожук, старший офіцер відділу комплектування та призову Львівського обласного військового комісаріату. Пане Петро, добрий вечір, добрий вітаю вечір. Вас. Таке питання, яке цікавить зараз найбільше всіх, чи буде сьома хвиля мобілізації? Тому що ми знаємо, що міністр пан Полторак заявив, що взагалі, чи вона буде, від цього дуже багато залежить. Ми зараз дивимося, взагалі, чи є така необхідність. Вам краще чути, краще знати, чи справді буде? Ну, всім добрий вечір. Хочу сказати, що сьома хвиля мобілізації на даний момент, ну, не можу сказати, що не планується. Якщо буде, це після указу президента. На даний момент йде відбір на військову службу за контрактом кандидатів, які формують військові частини, військовослужбовці за контрактом, які йдуть в добровільному порядку. Знаємо також те, що багато демобілізованих, які повернулися, в тому числі із зони АТО, виявили бажання далі служити за контрактом. Чи багато таких хлопців зверталися? Звичайно, за останній період звертається багато людей, які проходили військову службу в зоні АТО. І зараз, після демобілізації, виявили бажання проходити військову службу за контрактом. Вони йдуть, або звертаються в військовий комісаріат, їм запропонують військові частини, посади, і тоді кандидат звертається в військову частину до командира військової частини безпосередньо, отримує запит командира частини, іде військовий районний комісаріат, де стоїть на обліку або по місцю проживання, і пише заяву на прийняття на військову службу за контрактом, оформляється особова справа і направляється для проходження військової служби. Останнім часом процентів відсоток з 30 зі всіх кандидатів, це які були в зоні АТО. Маємо телефонний дзвінок глядача. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. У мене два питання до вашого такого і розумного гостя. Ну, перше, по телебаченню я бачу, як один наш військовий казав, що він контрактник, а йому військові частині говорять, купляй за свої гроші і форми, і берці. А я собі думаю, ну що то за контрактник, і що то за армія, якщо він повинен щось тобі купляти. Ну це ж нонсенс. І друге питання, яке я хочу до вас підняти, а ви попробуйте якось це підняти. Ті воїни, які приходять з АТО, в американській армії дуже багато воїнів йдуть в школу, йдуть в університет як інструктори по бойовій і фізичній підготовці. Якось підніміть це питання на круглому столі, бо наші університети, ну такі тупі, вибачте за грубість, що там фізкультури немає. Ну, невже не можна інструктора прислати в наші університети, і нехай цей боєць хоч дасть їм основу військової і фізичної підготовки. Дякую, ми зрозуміли. Дякую за запитання. На рахунок форм одягу, що говорив пан, ну я, можливо, не згідний, наскільки я таких випадків не знаю. Тому, тобто що контрактник забезпечується формою всім необхідним? Контрактник забезпечується формою. Ну, наприклад, я таких випадків не знаю, куди мене відправляли на військову службу за контрактом. Їх в цей же день, коли вони підписали контракт, одягають повністю, передягають форма, берці, головний убір, все необхідне для того, щоб він проходив військову службу і виконував свої завдання. Можливо, такі випадки є, ну, так як мені, представнику військового комісаріату, про них не відомо. Я пропоную також глядачам розповісти більш детально про те, які переваги є у контрактної служби. Ну, перша перевага – це постійне місце праці, постійне грошове забезпечення. Щорічна відпустка, залежно від вислуги років, починається від 20 діб.
забезпечені службовим житлом при можливості. Якщо не забезпечують гуртожитком або службовим житлом, тоді виплачується компенсація за винайму житла. Можливість вибрати місце служби по місцю проживання сім'ї, батьків, дітей і проходити там військову службу. В нормований робочий день, ну, окрім бойової підготовки, з 17-ї, ну, з 8.00 до 17.00 годин. І два вихідні дні, якщо не перебуває військовослужбовець на чергуванні. Якщо після говорити... чергування йому надається вихідний день. Якщо говорити про переваги, також військовослужбовці, які служать за контрактом, мають користуються певними соціальними пільгами, так? Так, користуються. Це є першочергове безплатне лікування в військово-медичних закладах. Друге, це є пільга, яка стосується військовослужбовців. Це, ну, я вже говорив, за винайму житла виплачується. Тобто надаються такі допомоги? Так, надаються допомоги. Плюс матеріальна допомога раз в рік надається для військовослужбовців. Хто взагалі сприяє і наскільки налагоджена співпраця з обласною адміністрацією, скажімо, районними радами, науковими установами? У нас є розпорядження голови обласної адміністрації, де визначені всі заходи для районних адміністрацій, а також для районних військових комісаріатів, так і для обласного військового комісаріату. Ми проводимо разом заходи рекламування на військову службу за контрактом. Ну, там багато заходів визначених по навчальних закладах для вступу в ВВЗ, вищі навчальні заклади. Також є у нас спільні заходи, які ми проводимо з обласною адміністрацією та районні комісаріати з районною адміністрацією. Багато людей, які без роботи, часто звертаються до центрів зайнятості. Чи співпрацюєте ви з центрами зайнятості? Так, безперечно, у нас є спільний договір з центром зайнятості, і ми проводимо ярмарки вакансій. На цей захід залучаються представники військових частин, представники з обласного військомату та громадяни, які стоять на обліку в центрах зайнятості населення. І ми їм пропонуємо, які є військові частини, які є посади, грошове забезпечення, і вони вже або виявляють бажання, або не виявляють. Якщо виявляють бажання, ми їх направляємо в районні військові комісаріати, де вони знаходяться на обліку, або по місцю проживання, і вони вже оформляють особову справу. Які взагалі вимоги стоять перед тим, хто хоче піти на контрактну службу? Ну, вимоги – це перше – стан здоров'я. Вони проходять районну комісію медичну. Якщо вони визнають, що даний громадянин придатний до військової служби, тоді він може далі проходити і збирати всі решти необхідні документи. А які, власне, документи потрібні? Ну, першочергово це потрібно сертифікат. Це від основному від нарколога сертифікат, психіатра і довідка з міліції про несудимість. А також потрібно аналіз на гепатити, ВІЛ і СНІД. Оце, що найбільше, найдовше потрібно чекати, щоб оформити особову справу. Ну, до тижня, до двох часу. Тобто пройти потрібно всі ці медичні обстеження? Чи це фінансується державою, чи це є безкоштовно? Ну, це безкоштовно. На даний момент потрібно оплачувати за сертифікат. Тобто сертифікат є платним? Так, це на психіатр і нарколога. Крім проходження цих всіх медичних обстежень, скільки взагалі часу потрібно і що ще потрібно для того, аби контрактник вже став до лав? Ну, першочергово він пише заяву в військкоматі для оформлення особової справи. Потім збирає медичні документи, ну, буквально займає до двох тижнів часу. Наскільки взагалі сьогодні популярна контрактна служба? Чи маєте якісь цифри, наприклад, за минулий рік, скільки контрактників було призвано?
Ну, за минулий рік було призвано 873 контрактника за рік на військову службу за контракт. Вони служили, власне, на території Львівщини чи? Ні, не обов'язково. Вони проходили службу і в військово-морських силах, і в повітряних силах за межами Львівської області, але в більшості Львівської області по місцю проживання. Якщо говорити про освіту тієї людини, яка йде на контрактну службу, чи є якийсь певний відбір за освітою, відповідно, кудись конкретно влаштовують якусь частину, де потрібні спеціалісти? Ну, по освіті, в принципі, якщо брати, як такого немає. Дивиться по спеціальності, якщо і раніше проходив військову службу, і в нього є там військові навички, військова спеціальність, то він, в принципі, може йти навіть в навчальний центр, проходити військову службу на посаді інструктора. Чи надається психологічна допомога тим, хто демобілізовані? Так, надається. Наскільки я знаю, що у Львові є центр, яким надається психічна допомога безкоштовно. А чи є реєстр? Потребують. Чи є конкретний реєстр призовників? Ну, це питання на даний момент відповісти не можу, бо немає компетенції. Якщо будемо говорити про те, що майже кожен громадянин, який виявляє бажання, може піти до лав контрактної служби. А чи беруть на контракт жінок? Звичайно, беруть. Якщо взяти статистику за минулий рік, то ми відправили близько 20-30%, це були жінки. Не страшно жінкам, не скаржиться? Ні, якщо чесно, у них ще більше бойовий дух, ніж в чоловіків. А цього року також може і більше, біля 40% до жінки на військову службу. А чи є для жінок якісь от окремі спеціальності, чи вони за тими ж спеціальностями живуть чоловіки? Ні, для жінок більшості спеціальності це є кухарі, зв'язісти, планшетисти, діловоди. На водіїв, в принципі, на такі спеціальності не йдуть. Хоча їх хочуть дівчата, в більшості йдуть, кажуть, хочуть йти на бойові посади, там, на снайперів, стрільців, на передову зразу. Тобто є такі жінки-героїні? Є, їх дуже багато, тому що кажуть, приходять, найдіть мені, будь ласка, посаду, щоб я не був ні кухаром, там, ні медсестрою, а зразу на якусь, на стрільця, там, на снайпера і зразу на передову хочу їхати. Чи є якісь вікові обмеження контрактної служби? Дивіться, є два види контракту. Є короткостроковий контракт, це він до закінчення особливого періоду або до оголошення демобілізації. Він заключається, верніше, туди можна йти від 18 років чоловікам до 60 років. І скільки триває? Він триває до закінчення особливого періоду або оголошення демобілізації. А жінки можуть йти також, але якщо жінок на звичайний контракт, вони йдуть, якщо 18 до 40 років. А якщо хочуть після 40, це на короткостроковий контракт, але необхідно, щоб у них було військове звання або вони раніше проходили військову службу. А розкажіть, от в середньому якого віку звертаються найчастіше? В середньому найчастіше зараз звертаються, от по телефону дзвонять, ну, близько 40-50 років. Навіть був випадок. Понеділок, так. Подзвонив мужчина, 62 роки, хотів на військову службу за контракт. Яке заохочення, от фінансове? Ну, фінансове заохочення, ви маєте на увазі, якщо підписуєш контракт, чи... Я маю на увазі заробітну плату, яку отримує контрактник. А, заробітна плата, контрактник, який тільки прийшов без вислуги років, получає від 7 000 до 3 000 гривень, залежно на якій він посаді. Це досить хороша мотивація. Це, допустимо, стрілець, водій. А якщо він йде на посаду зразу командира відділення, в нього від 8 300 гривень. Залежно від вислуги років, від посадового окладу, ну, там є багато нюансів. Ну, в середньому виходить від 7 000 до 10 000 гривень, це
зараз посада контрактника. Це від солдата до старшини. Дивіться, такий склався стереотип, на жаль, у наших хлопців, що там я не хочу йти в армію, я не піду в армію, там намагаюся відкосити, як то кажуть у народі. Чому не потрібно боятися саме контрактної служби? Ну, контрактна служба – це, можна сказати, як ходиш на роботу. От. Тим більше більшість людей вибирає її по місцю проживання та місцю проживання батьків, сім'ї. Є встановлені робочі дні. В тиждень 5 робочих днів. 2 дні вихідних. З 8 до 17.00 робочий день, окрім чергувань і бойової підготовки. Тобто контрактник може... У нього є вільний вихід в місто, додому, обід. Військовослужбовця строкової служби. У нього вільного виходу немає. Угу. Він півтора року зобов'язаний відбути на казармену положення. А військовослужбовий контрактник, він може вибрати умови, які йому більш підходять. Тобто це фактично як на роботу? Тобто вранці приходиш на службу, увечері повертаєшся додому? Так, вранці йдеш на службу, а ввечері повертаєшся додому. Ви можете також закликати наших хлопців звернутися, сказати, куди вони можуть звертатися для того, аби піти на службу за контрактом? Ну, я хочу всіх запросити на військову службу за контрактом, а за інформацією звертайтеся, будь ласка, в районний військовий комісаріат по місцю, де ви стоїте на військовому обліку, або по місцю проживання, або обласний військовий комісаріат міста Львова, вулиця Івана Франка, 25. Телефон 260-26-44. Добре, дякую вам за гарну розмову. Бажаю, щоб якомога більше сильних хлопців зверталися до вас для того, аби Збройні Сили України ставали сильнішими та більш досвідченішими. Також бажаю нам всім мирного неба. З глядачами ж прощаюся. Дивіться «Вечір у Львові» вже завтра.